У спортивному залі Володарської дитячо-юнацької спортивної школи відбувся відкритий районний турнір з баскетболу серед чоловічих команд на призи Григорія Бондаренка. Змагання баскетболістів в Володарці проводяться щорічно. Метою турніру є популяризація баскетболу в регіоні, організація активного відпочинку та підвищення спортивної майстерності учасників змагань. Ініціатором змагань і засновником призового фонду виступив депутат Верховної Ради України 4-го скликання, депутат Київської обласної ради минулого скликання, почесний громадянин Володарського району Григорій Іванович Бондаренко. Загальне керівництво проведення змагань здійснює сектор фізичної культури та спорту Володарської районної державної адміністрації, завідувач сектору Андрій Жук та суддівська бригада Валерій Гетьман, головний суддя Руслан Зоренко та Мирослава Поліщук. Учасників змагань привітав ініціатор турніру Григорій Бондаренко. Григорій Іванович наголосив, що виступає за те, щоб спортивні турніри регулярно проводилися в кожному районі. Про важливе значення спорту для гармонійного розвитку людини Григорій Іванович знає з власного досвіду. Адже свого часу виступав за збірну волейбольну команду навчальних закладів Одеси і дотепер підтримує хорошу форму завдяки заняттям фізичною культурою. Кріпко вас обіймають до спортивного. Бажаю добра, здоров'я, успіхів і одне єдине. По приїзду в район Ружицький, Ставищанський, хто тут ще з'явився, Білоцерківський, ребята, заставляйте цих окаянних депутатів організовувати і змагайтеся кожну неділю. Я вам бажаю всього найкращого в вашому житті. У своїй вітальній промові голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко відзначив вагомий внесок Григорія Бондаренка у соціально-економічний розвиток Володарського району і, зокрема, в розвиток спорту та популяризацію здорового способу життя. Дякуючи Григорію Івановичу, ми вже другий рік за сприянням Бондаренка Григорія Івановича. Хто знає чи не знає, ну, Володарський і Білоцерківський повинен знати, що це був депутат Верховної Ради 4-го скликання, депутат обласної ради був попереднє скликання, а саме основне дуже поважна людина в нашому районі, і не тільки в нашому районі, де і сьогодні, хоч не депутат, а і матеріальну, і допомогу по зв'язках з людьми, по зв'язках з структурами керівництва надає і допомагає. То я хочу подякувати за те, що він надає нам, проводиться турніри як по баскетболу, але вже хлопці просили, друге, щоб він грав турнір там по волейболу, по тенісу, це, думаю, це хороша процедура, хай наші люди, і не тільки люди, і хлопці, займаються цим спортом, хай приносять вам усім здоров'я, хай приносять вам перемоги, і саме основне, щоб кожен район, звідки є присутній, прославляв і дружили між собою. Баскетбольний турнір на Володарщині вже став традиційним. З кожним роком розширюється коло його учасників і прихильників. Все більше громадян звертаються із пропозиціями щодо проведення подібних змагань із інших ігрових видів спорту. Цікавою особливістю нинішнього баскетбольного турніру на призи Григорія Бондаренка стало розширення кола учасників і географії змагань. До баскетбольних команд Володарки, Ставища та Білої Церкви приєдналася команда з міста Ружин Житомирської області. Таким чином турнір вийшов на міжобласний рівень. На початку змагань відбулося жеребкування між командами-учасницями. У першій грі на майданчик вийшли баскетболісти з Білої Церкви та Ружина. У цій парі з рахунком 66-52 перемогу святкували білоцерківці. Другу путівку до фіналу здобули баскетболісти з Володарки, впевнено перемігши своїх сусідів-ставищенців, із рахунком 78-52. Отож, третє місце в наступному матчі розіграли команди, що представляли Ружин та Ставище. Фінальний свисток зафіксував перемогу спортсменів із Ружина з рахунком 80-64. У фінальному поєдинку за перше місце в турнірі зійшлися команди Володарки і Білої Церкви. Матч видався цікавим і видовищним. У напруженій боротьбі перемогу з рахунком 75-60 вибороли господарі майданчика баскетболісти Володарки. Прощаючись до наступних зустрічей, учасники баскетбольного турніру на призи Григорія Бондаренка подякували організаторам змагань за виконану роботу з підготовки та проведення спортивного форуму.